Генеральна прокуратура завершила слідство у справі вбивства журналіста із Черкащини. Йдеться про Василя Сергієнка. Офіс генерального прокурора направив до суду обвинувальний акт стосовно особи за фактом незаконного проникнення 4 квітня 2014 року на територію садиби журналіста, звідки його і викрали. Крім того, цьому ж громадянину та ще одній особі інкримінують участь у злочинній організації, яка діяла у період з листопада 2013 року по липень 2015 року на території Київської та Черкаської областей. Раніше Городищенський районний суд, який розглядав цю справу, своїм рішенням відпустив під домашній арешт трьох підозрюваних у викраденні та вбивстві журналіста – Віктора Горбенка, Романа Недибалюка та Вадима Мельника, якого слідство вважає організатором вбивства. Під вартою в СІЗО нині лишається тільки один підозрюваний. Володимир Воронков. Нагадаю, журналіста із Корсунщини Василя Сергієнка вбили у квітні 2014 року. Чоловіка викрали з двору власного будинку, а наступного дня його тіло знайшли в лісі зі слідами тортур.